дивимося онлайн. Переходимо через цю іконку на наступний елемент. Прошу повернутися. Хочу вам показати, що на сьогоднішній день в режимі онлайн є можливість зареєструвати компанію. Первинна реєстрація компанії так само доступна зараз для українців. Так само є можливість отримати електронні виписки юридичної особи, медіа або довідки, завантажуючи їх прямо з сайта, без будь-яких підписів, опечаток і без стояння в чергах. Так само український уряд ще на початку року запустив відкритий майновий реєстр, тобто реєстр нерухомості, ми його так само тут презентуємо, і відповідні реєстри пов'язані з правом про банкрутство. Переходимо на наступну вкладку, якщо ми хочемо отримати зараз виписку в режимі онлайн. Ви бачите, що є можливість замовити відомості з єдиного державного реєстру і створити відповідний запит. Прошу зайти. Значить, на сьогоднішній день ми даємо можливість по максимально розширеному критерію пошуку створити запит на отримання документу. Це по назві компанії, по засновникам, по директорам. А так само ми можемо зараз в режимі онлайн створити так звану історичну довідку, тобто по всім реєстраційним діям, які відбувалися в цій компанії з моменту її створення. Давайте ми зробимо витяг по юридичній особі, це найбільш розширений витяг, наприклад, по Міністерству юстиції. Хочу сказати, що жодних ідентифікаторів, там, відповідних цифрових підписів, як це було раніше, людина, яка отримує цей витяг, не повинна застосовувати. Ви в режимі онлайн заходите, платите за цей витяг своєї особистої карточки і отримуєте його протягом